Школярі знайомились з діяльністю професійних пожежних рятувальників Миколаївщини. У загоні спеціального призначення підліткам провели екскурсію автопарком пожежної, аварійно-рятувальної, інженерної техніки, оснащенням, яке використовується при гасінні пожеж і наданні допомоги при ліквідації наслідків надзвичайних подій та ситуацій. Також школярів запросили до теплодимокамери, умови в якій наближені до реальної ситуації при пожежі. Дітям продемонстрували звукові і світлові ефекти та театральний дим. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв.